Світлана Когук побачила оголошення про виставку у Фейсбуці. Говорить, прийшла подивитися на вироби з металу, тому що це незвична експозиція. Стало цікаво подивитись саме вироби з металу, тому що я ніколи такого не бачила. Я прийшла, подивилася, мені дуже сподобалося. Мені з цієї експозиції запам'яталося особливо меч із дамаської сталі. Тому що дуже багато ми чуємо дамаська сталь, але це побачила власними очима, дуже цікаво. Галина Зінов'єва роздивляє меч Кінак. Жінка каже, окрім меча, їй сподобались кабінетні скульптури «Золота наковальня» і «Робиділо». З точки зору дизайну, він цікавий, сучасний, але ж символіка дуже глибока. Бо монети – це не тільки гроші, це енергія. І мені здається, кожна монета – це витвір мистецтва. Тут нема таких от випадковостей. Вкладає майстер душу в кожну монету. Автор виставки Сергій Дідковський каже, використовував такі техніки, як кування, художнє моделювання і лиття, художнє травлення, золочення. Окрім нього, йому допомагали 10 людей у створенні експонатів. Сергій Дідковський говорить, меч Кінак робили 3 місяці. Він виготовлений з дамаської сталі та бронзи. Дамаська сталь як сталь узорчата. Дамаська сталь як сталь мережевна, тобто багатошарова. Тобто, якщо був втрачений секрет, то швидше за все з виснаженням природних ресурсів, природної бази, а сама технологія усього пакетного отримання сталі, вона жила. Вона жила у всіх країнах світу, тобто японські катани, за ідеєю, це також кована сталь, ще просто складніша. Сам пакет – це робота коваля. Коваль робить пакет, проковує, згинає, мне, скручує, щоб отримати якби заданий візерунок. У цьому полягає велика складність, тому що все-таки метал – це не пластилін і не тісто. Тому доводиться попітніти, щоб в результаті вийшла заготівля клинка з якимось прогнозованим візерунком, тобто симетричним, гарним за формою. В експозиції представлені 12 робіт Сергія Дідковського. Виставка у музеї триватиме близько місяця. Олександр Гресь, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.